Ці закони не направлені на погіршення правил чи на зміну спрощеної системи оподаткування. Більше того, цими законами по другій групі фізичних осіб-підприємців, платників єдиного податку, збільшується ліміт з 1,5 до 2,5 мільйонів. Це означає, що частина підприємців, які зараз працюють на третій групі, перейдуть на другу, відтак платитимуть менше. Крім того, реєстратори розрахункових операцій не потрібно використовувати спрощенцям першої групи, річний дохід яких не перевищує 300 тисяч гривень. А також фізичним особам, які продають на ринку власні вживані речі або продукти власного підсобного господарства. Облік товарів є обов'язковим тільки для виключних видів діяльності. Це стосується торгівлі підакцизними товарами, складною побутовою технікою, лікарськими засобами. Для інших фізичних осіб-підприємців облік товарів не обов'язковий.